Дорогі друзі, сьогодні у нас відбувається дуже важлива зустріч. І починаємо ми її з вух, очей, артилерії, сухопутних військ, найкращих фахівців. На рамах у нас ідуть комплекси радіоелектронної боротьби. Величезна приємність мати можливість передати 15-й бригаді артилерійській розвідці. Дякую вам. Велика приємність, велике дякую. Спасибі. До нас приїхав, завітав знову Петро Олексійович з командою, привезли нам ось це все. Дефіцитне екафло, наші цукорки, наші FPV-шки вже стали легендарними. Тут і десятка, і вісімка. Із-за активності ворога дуже багато майна нищиться, і тому от зараз це дуже помічне. Є ворог, є ресурс. Робимо гарних русських. Для 148-ї окремої артилерійської Житомирської бригади десантно-штурмових військ привезли ці колеса. Це дуже важлива допомога саме в такий період, який наразі є. Це зима. Також привезли цукорок, обігрівачі. Все це нам дуже-дуже потрібно для наших хлопців, які безпосередньо виконують бойові завдання на лінії фронту. Ми дуже вдячні за допомогу, це дійсно дуже круто. Да. Це те, що потрібно, колеса. Ну, наростимо. Ну, наші рідні вже. Скажіть мені, будь ласка, ну як вам вдається уривати самі дефіцитні товари? Хто це вас кришує? Що це? Передали. Команда штабних машин, ескаваторів, FPV 1600, РЕБів, Екафло, Блуетті. Ну, можете собі уявити. 25-та приймає наші ексклюзивні подарунки, а самий крутий – це ескаватор. У вас є? Командно-штабний комплекс річ необхідно. Більшу кількість нічних мавіків бригада отримує. І отримує цукорки, і знову отримує 200 штук FPV-шок. Ну і вперше ми передаємо пічки, продовжуємо передавати екафло. Дуже добре себе зарекомендували комплекси РЕБО. Люди готові все віддати за оцей ескаватор. Ви єдині, хто у нас нічні FPV-шки зараз отримує. Звітність ми даємо. Ми планочку не занижаємо. В принципі, 60%, як планували. Ніхто не вірить, до речі. Стосовно цих дронів Вирій, вони літають, АКБ дуже гарні. Ви зараз радієте більш за все чому? Нічним FPV-шкам, РЕБу. Перш за все, ми радіємо зустрічі з вами. Петро Олексійович, ми обіцяли здивувати. Я маю надію, що ми вас здивували. Саме так. Якщо є план дій, то цей план має бути дій. І тому кожен день, кожен тиждень наші десантники, наші артилерісти, наші морпехи, наша артилерійська розвідка, наш розвідбат, наші сухопутні війська мають отримати від нас допомогу. Це не просто допомога, це забезпечення Збройних сил.